У чемпіонаті 2017 року з регбі 7 серед жіночих команд визначили призерів вищої ліги. Заключні поєдинки відбулись на Закарпатті у Переччині. Там тернопільська команда «Універтнеу» перемогла лідерів «Одеситок», проте за підсумками чемпіонату посіла другу сходинку у турнірній таблиці, поступивши з чемпіону всього на 2 бали. Крім того, цьогоріч у команди чималі здобутки у інших турнірах. На універсіаді України ми стали третіми. Програли тільки командам Суперліги, командам Одеси і Києва, і зайняли, вибрали бронзові медалі. Крім того, в чемпіонаті України стали другі, зайняли друге місце, який проходив 4 тури. І в останньому турі перемогли чемпіонів України команду Одеси. Це було вперше в історії тернопільського регбі. Попри високий ризик травмуватись, дівчата не шкодують, що обрали цей вид спорту. Зараз, у період міжсезоння, вони активно готуються до початку нового ігрового року. У регбісток амбітні плани на наступний чемпіонат. Тренування щоденні, кожного разу посилені тренування в спортзалі, бігові, кроси бігаємо. Стараємося кожного дня. Так, щоб не пропускати. Залучаємо перший курс, щоб команда ставала сильнішою. План для всіх є однаковий. Це є перемога у вищій лізі, тому що вже ми пройшли дуже в довгий шлях. Він, можливо, був і тернистим, тому що неможливо досягнути мети без певних перешкод. І от ми думаємо, що ми таки зможемо вже добити до кінця цю вищу лігу. Наші плани на наступний рік – виграти вищу лігу, стати першими. Наступний чемпіонат вищої ліги з регбі-7 серед жіночих команд стартує у середині квітня 2018 року. Тарас Бурак, Андрій Прокопів, Вісті, ТТБ.